Обвинуваченого Сергія Терендеха на засідання суду не привезли. Суддя Юрій Дзюбановський зачитав клопотання підсудного та довідку від лікаря медчастини Чортківського слідчого ізолятора, у якій йшлося про погіршення стану здоров'я обвинуваченого. З ним спілкувалися через відеозв'язок. Сьогодні мали допитати обох обвинувачених, однак цього не відбулося. Юрій Демкович, один із адвокатів Сергія Терендеха, попросив відкласти допит і дати йому можливість поспілкуватися з підзахисним. Оскільки в мене виникають протиріччя в правильності проведення мого захисту із саме підсудним, і скоріше всього виникають підстави для відмови від укладеного договору про надання правової допомоги. Клопотання про відкладення розгляду справи підтримав і захисник Володимира Біляшевича Максим Майка. Захисник батьків загиблого Павло Варода наполягав на проведенні допиту обвинувачених. Сторона захисту не зазначила жодних із підстав, передбачених статті 322 КПК України, які служать підставою суду для відкладення судового розгляду цього провадження. Неодноразово сторона захисту зловживає своїми процесуальними правами. Неодноразово сторона захисту лише не з'являлася з того засідання, що були підставою, для відкладення судового розгляду цього кримінального провадження. Тому сторона потерпіла категорично заперечує проти відкладення судового розгляду. Суд також продовжив на 2 місяці перебування під вартою у Чортківському СІЗО Сергія Терендеха. Володимир Біляшевич і далі перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.